Одна – це важливість Півдня України. Він завжди був економічно важливим, тепер він став ще й стратегічно важливим, як свого роду форпост України на Причорному морі, через ту анексію Криму, яка, на жаль, ще триває. Друге – це економічний потенціал, економічний інтерес. Тут вже згадано проєкт побудови нового зернового терміналу. Це тут, так би сказати, дійсно трансконтинентальний проєкт. Китайська фірма-інвестор, канадська технологія, яка постачається, українські будівельники і опісля експорт українського зерна і інших продуктів на міжнародні ринки. Тут треба собі здати справу з того, що Україна в минулих двох роках була більшим експортером зерна, ніж Канада. Канада відомий гравець у цьому ринку, отже потенціал України дуже великий. Цим оглядом ми замість того, щоб старатися переплюнути Україну, дійшли до висновку, що краще співпрацювати технологічно і на цьому заробляти гроші. Але, як бачите, це проєкти, які виходять на користь усім. Я дуже радий, що після того буду мати нагоду відвідати цю будову, яка вже майже завершується. Ну, а третє – це реформаторська команда тут, у місті Миколаєві. Я мушу признатися, що минулої осени, коли йшли місцеві вибори, вони в мене не викликували на загал якогось величезного ентузіазму. Я себе питав, наприклад, як то може бути, зокрема в місті Києві виглядаєш, що в країні, де ніби така страшна біда, стільки грошей викидається на всякі палатки, білборди і так далі, із якимось незначним коефіцієнтом ефекту. Але зате я з дуже великим зацікавленням в інтернеті слідкував за тим, що відбувалося між першим і другим туром тут у Миколаєві, і принаймні віртуально виглядало, що це був певний такий порив людей, дотепер незорганізованих, громадського суспільства, студентства, бізнес-середовища, що би справи поміняти. Я тому приїхав також, щоб бачити, наскільки це все є не тільки віртуально, а реально. І, очевидно, коли в зв'язку з тим до нас звернулися щодо підтримки проєкту Агенції розвитку, хоч це не підпадало під такі традиційні проєкти, які ми підтримуємо, то ми зробили виняток, бо було видно, що це є спосіб якось створити інституцію, через яку цей реформаторський порив міг би війти у життя міста, і що місто і депутати, і за те я всім депутатам вдячний, підтримали цю ініціативу, і вона буде вбудована у плани міста. Я також щойно сюди прийшов, був на зустрічі в обласній адміністрації, там мене запевнили, що також повністю підтримують керівництво міста у його починаннях. Отже, я надіюся, що тут якраз на Миколаївщині започаткована нова доба не тільки в місцевому самоврядуванні, але у відносинах між щаблями влади в Україні. Я вже згадав, що це місто є економічним центром області. Канада також вже впроваджує проєкт підтримки плодово-овочного виробництва, зокрема для малих і середніх виробників в 4 південних областях України. Я можу вам сказати, що сьогодні, щоб я не помилився, у Березанці відбувається семінар з плодово-овочними виробниками, вони вже відбуваються у всіх районах області. Ми вже охопили більш ніж 2000 індивідуальних виробників. Так що намагання Канади як закордонного партнера, щоб наші програми, наші ініціативи дійшли до людей. Бо це дуже гарно, коли зробити просто такі семінари, показувати презентації, а коли, якщо нормальний мешканець міста чи села не побачить ефекту, то багато користі не буде. Той ефект не є, очевидно,
з одного дня на другий, потрібно відчікувати ефекту, але докладаючи власну працю при тому. Сподівання в Україні щодо змін, очевидно, величезні. Я мушу це часто пояснювати людям із Канади, яка є впорядкована країна, де всякі плани проєктуються роками наперед, і зміни готуються через всякі студії, що от рік почекаємо, зробимо студію, тоді почнемо впроваджувати, що в Україні на аж таке немає часу. Я вам можу дати приклад нової поліції Канади. Ми активно підтримували цей процес, включно з запровадженням нової поліції тут у Миколаєві. Приїжджали радники програми з Канади і сказали, чи ви не можете сповільнити їхній процес. Каже, це неможливо, щоб за кілька місяців це все підготувати і на вулиці поставити. Я їм сказав, люди добрі, це один з небагатьох проєктів, що люди бачать, що щось діється, а ви ще хочете, щоб я його десь тут сповільнював. Не може такого бути. Так що так, ми партнери мусимо зрозуміти, які є потреби і сподівання України. Українці мусять реально оцінювати можливості змін і докладатися самі до тих. Тобто не сподіватися ні на Буйка, ні на тітку з Канади. Головне на самих себе, але хто сам для себе починає організувати справу, до того тоді горнуться і тягнуться партнери із інших частин України, і з-за кордон. Так що це якраз те, що нас привело сьогодні до Миколаєва, Миколаївщини. І я дуже радий, що можу для себе запізнати ще одну частину України. Так, хотів би сказати.